Вітаю вас на телеканалі «Волинь» в передачі «Вечір на Суспільному». Сьогодні до студії ми запросили кандидата історичних наук та громадського діяча Миколу Посівнича, який активно вивчає життя Степана Бандери. Вітаю вас у нашій студії. Вітаю. Чим жив, кого любив та за що вбивав Степан Бандера, про це дізнаємося під час нашої розмови із гостем, але після того, як переглянемо вашу біографію. Микола Посівнич, кандидат історичних наук і громадський діяч, народився 2 грудня 1980 року в селі Вощанці на Симбірщині. З відзнакою закінчив у 2003 році магістратуру історичного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка. 2002 року, ще будучи студентом, Микола Посівнич став одним із засновників Центру досліджень визвольного руху «Львів». Працює в Інституті українознавства імені Івана Креп'якевича НАН України на посаді наукового співробітника. Автор 8 монографій, упорядник і редактор 22 книг, 6 брошур і понад 160 статей. У 2005 році обраний президентом благодійного громадського фонду «Літопис УПА» імені Макара. Учасник багатьох міжнародних і всеукраїнських конференцій у Києві, Львові, Івано-Франківську, Тернополі, Луцьку. Популяризує українську історію в засобах масової інформації не лише України, але й Польщі, Чехії, Німеччини, Англії, Канади та США. Нагороджений за заслуги в утвердженні і розбудові української держави грамотами і відзнаками, зокрема орденом за заслуги 3-го ступеня президентом України. Лауреат обласної премії імені Героя України Степана Бандери в номінації «Політична діяльність». До Луцька зі Львова ви приїхали, щоб презентувати вашу першу книгу про Степана Бандеру, так? Так. Знаю, що зараз уже літератури досить багато про цю постать. Чим саме особлива ваша книга? Чому мають її читати українці і не тільки? Ну, я би не казав, що про цю тематику дуже є багато книжок. На жаль, є дуже обмаль. Якщо порівнювати польський і російський сегмент ринку, якщо можна назвати це ринком, то в Росії і в Польщі набагато більше в десятки разів книжок присвячених цій темі, ніж, як не дивно, в Україні. І фактично цим темам, які для польської і української історії, польської і російської історії не є первинними і вторинними, ця тема дуже багато присвячена подіям їм, і історики займаються нею. Тому, якщо порівнюють, то ми фактично, що українські, що польські, що російські історики по кількісному складі один одного майже не переважаємо. Тому ця література, яка виходить, в нас є більше такого полемічного характеру, а такої академічної, наукової літератури немає. І, зокрема, як не дивно це звучить, найбільше обділений Степан Бандера. Ми багато говоримо про Бандера, про керівника, про борця, про революціонера, про героя, але ми фактично про нього не знаємо. І, як не дивно, найбільший попит про Степана Бандеру, про його життя і діяльність є на сході України. Це Харків, Дніпро, Одеса, лінія розмежування, де найбільше цікавиться і де найбільше, як не парадоксально, купується книжка. Не Волинь, не Галичина, не центр навіть України, не є таким активним читачем чи полемістом про особу і життя Бандери, як в оці території. Тому ця книжка про Бандеру є першою такою моєю пробою пера, ластівкою про наукову біографію Степана Бандери. Це є такий невеликий формат, вона має 300 сторінок. Написана вона в такому науковому популярному, але з всіма вимогами науки книжка про Степана Бандери, його життя і діяльність, більше в такому науково-популярному стилі для широкого кола глядачів, бо сухих фактів, суху таку академічну науку, на жаль, нас ніхто і не читає і не буде читати, особливо молодь. Тому я намагався в такому
легкому, фактично можна сказати, розважальному жанрі донести історію життя і Бандери, його виклики, його боротьбу для широкого кола. Адже я повірю, ця особливо ці дві презентації, які відбулися в Луцьку, підтвердження тому, що студенти-історики чи люди, які цікавляться цією темою, є мало обізнані з самою постаттю Степана Бандери. А ті запитання, які ми обмінювалися в формі питань-відповіді, більше переважають ці штампи радянського, польського минулого, які підтверджені були і німецькою пропагандою. Тому відкриття справжнього Степана Бандери ще попереду. Так, ми ще про це будемо говорити. А коли ви почали цікавитись історією? Ну, цього року є 90 років від дня заснування УУН, 110 років від дня народження Степана Бандери. І тому 20 років, коли було святкування 90-ї річниці, я зайнявся цим питанням. І це є такий підсумок мій фактично наукового доробку, адже постать тоді Бандери взагалі була невідома. І кожна фотографія, яка тут є, кожний новий факт є дуже цікавий, адже ми тоді, крім пару загальновідомих цитат, і це з радянської агітпродукції, ми знали, оце з того починався 99-го року. І фактично, поряд з тих 20 років, які ми пройшли, хотілося набагато більше знати і довідатися і про самого Бандеру, і про УН, і УПА, цей рух, який він взагалі очолював. От давайте сьогодні поспілкуємося детальніше про Степана Бандеру. От, наприклад, Степан Бандера народився в багатодітній родині, так, священника. Чи правда, що батько, священник, навчав дітей, що самотортури – це один із способів очищення гріхів? Під впливом тортури, які зазнала Ольга Басара в 1924 році, який польська поліція закотувала в тюрмі, молодий 15-літній юнак під впливом цього хотів, чи він може витримати ось такі моменти. А батько навчав дітей як священник біблійної жертовності, що потрібно заради когось жертвувати і віддавати своє життя. І фактично родина і Степан Бандера цим сповна пожертвували. Батька розстріляли, сестер і братів його. Одні загинули в німецьких концтаборах, інші були сестри відправлені в радянські концтабори. Тобто їх чекала дійсно біблійна історія. Тобто ви підтверджуєте так, що він отбив себе під нігті, засовував голку, так, запихав пальці в двері і сам їх закривав? Ну, це була, я ще раз повторюю, така підготовка себе до боротьби. Така жорстокість відобразилася у ставленні до інших, напевно, в майбутньому, так? Ну, це Степан Бандера, як на дивно, був великий гуманіст. Він, це, що ми бачимо його в карикатурах чи зображеннях німецької чи радянської агітпропаганди, є зовсім іншому. Насправді, оцей рух УУН і УПА був дуже демократичний, і Степан Бандера, на відміну від інших, був дуже м'який лідер. Це ми не бачимо, порівнюючи з картинами тодішнього Гітлера чи Сталіна. Це було небо і земля. От знайшла такий його опис, що він був невисокого зросту, 159 сантиметрів, худощавої статури. З першого разу йому не вдавалося потрапити до Пласту, але він був досить таки амбіційним і потрапив туди з третього разу. Але одразу там отримав псевдобаба. Свої лідерські якості він виявляв уже в перших класах. Степан Бандера був середнього росту, ці, мов, він проблеми під час Першої світової війни, коли він не добре харчувався і мав проблеми з суглобами на колінах. Але він перемагав біль свій, перемагав інші оці свої фізичні вади, яких він навпаки, їх ці вади ставали його такими потугами, адже не кожний двохметровий це я й мала на увазі. Чоловік міг себе реалізувати. Бандера реалізовував, він був дуже відмінним спортсменом, плавцем, займався боротьбою, грав досить добре в баскетбол, був плеймейкером, розігруючим, займався грою в сокулятка, така гра на багатьох дошках в шахі. І він був досить добрим математиком, ну і любив співати, грати на всіх музичних інструментах, мав прекрасний слух, був дуже добрий туриста, любив їхати на лищатах, на лижах. Ви справді знаєте, дуже багато цікавих фактів. Тобто він плавав активно,
давно займався і це любив фотографією займатися. Він був дуже великим фотоаматором, любив мандрувати горами. Це тобто він мав дуже багато таких здібностей, яких ми не знаємо. І оці фотографії тут, які в книжці, більшість є авторської роботи Степана Бандери. Зрозуміло, дуже цікаво справді буде переглянути вашу книгу. Також існує така радянська версія, що Бандера навчався в німецькій розвідшколі Абвер. Але в оновленій пострадянській біографії цей факт не згадується. Що відомо вам про це? Ну, це взагалі, що взагалі український рух чи українську націю видумав австрійський генштаб. Ну, це міфи про Бандеру як німецького агента. Інше, це ж таки міф. Бандера насправді навчався в Львівській політехніці на агрономічному відділі. Ніхто не знає більше, що він за професію агроном. Він планував правильно і вміло обробляти землю, з неї мати зиск, але він став душ таким інженером, не агрономом, але людських душ, до яких він закликав ідею і засіявав цю ідею визвольної боротьби. І фактично ця є, з одного боку, німці говорили, що це шпіон радянський, а радянські казали, що це німецький шпіон. Є навіть в початку 41-го року дві листівки, де одночасно пише, що Бандера наймит Сталіна, а сталінські режими, що він на послугах німецьких панів. Тобто це дуже гарно можна колись співставляти дві такі карикатури. Це говорить найкраще про самого Степана Бандеру, його боротьбу і тоді, коли зароджувалася українська повстанська армія. Ми вже сьогодні згадували про батьків Степана Бандери, про його сестер. Так? От також існує в істориків, точніше, в істориків і досі немає однозначної відповіді на запитання, чому батька та сестер Степана Бандери заарештували саме навесні 41-го року, за кілька місяців до початку радянсько-німецької війни. Що чекісти хотіли дізнатися від них? Ну, це було їм досить відомо. Це була загальна зачистка терену, тобто всіх антирадянських елементів арештовували, бачучи, був план «Гроза» радянський по вторгненню радянських військ на Німеччину. Тобто Гітлер випередив Сталіна на пару місяців і мав Сталін нападати на Німеччину, а не навпаки. І це тоді час, вони прекрасно бачили, що тоді Бандера, перебуваючи в Кракові в 41-му році, вів боротьбу проти радянського режиму. І вони хотіли використати батька і сестер в боротьбі з братом або склонити брата до прийняття тих чи інших рішень. Коли це не вдалося, батька розстріляли, а сестер відправили в Сибір. Пізніше, в 40-х роках, в агентурній мережі, агентурній роботі використовували його брата і фактично шантажували, як німці шантажували смертю трьох братів, які загинули. Але Бандера не піддався і не відкликав акт 30 червня. А чи відомо, чи знав Степан Бандера, як от закінчили життя його батько, його сестри? Так, ну, йому повідомляли в конфіденційних інформаціях. Він вже на початок 45-го року через своїх братів, через інші мав інформацію через політв'язнів, які передавали посилки від імені Бандери там в Сибір. Тобто збройне підпілля, яке то було, допомагало родині Бандери посилками, грошима, такою допомогою, чим можна було легально їм подати. І Степан Бандера і йому радянський режим всіляко перекидав. І коли приходив до влади Берія, то він взагалі викликав сестер Бандери в Москву, щоб тим самим схилити через них Степана, брата свого, до фактично завершення боротьби з Радянським Союзом, коли Берія хотів прийти до влади. Це дуже такий цікавий момент в біографії Бандери і фактично, як хотіли використати його рідних в примиренні між радянським режимом і українською повстанською армією і Бандерою як керівником ОУН. Історики по-різному також оцінюють зміст акта відновлення української держави. Так, от процитую, відновлена українська держава буде тісно співдіяти з націонал-соціалістичною Великою Німеччиною, що під проводом Адольфа Гітлера творить новий лад в Європі і світі та допомагає українському народові визволитися. Так, з-під московської окупації. Чи варто було сподіватися Степанові Бандері на підтримку нацистів у створенні такої незалежної України? Адже
Ну, тут є дуже парадоксальний факт, що Степан Бандера виступав на те, що ОУН має своїй політиці зовнішній орієнтуватися як на Німеччину і західні країни, це, тобто Англію, Францію і Сполучені Штати Америки, але всі ці остатні не хотіли мати нічого спільного, бо вони були союзниками з Радянським Союзом, і Бандера прихильний був того, що в квітні 41-го року цього третього пункту не було. Було прийнято акт про відновлення української держави, який мав бути проголошений в разі німецької війни. І цей третій пункт був введений Ярославом Стецьком 30 червня для того, щоб з німцями не входити в конфлікт. І пізніше німці, коли побачили, що це був така своєрідна акт українських націоналістів, який не согласований був з німецьким вищим командуванням, вони арештували і 4 липня Ярослава Стецька і Степана Бандери, і 1500 вищого керівництва ООН. Тобто це було надмірний дипломатичний такий хист, жест для того, щоб виграти час. Але насправді німці дуже скоро і швидко зорієнтувалися справжню ціль бандерівців, які опинилися всі в концтаборах. Тобто союзниками так не вчиняють. І унівці також були свідомі того, що майже 40% сучасної території України було проголошено цей акт відновлення української держави від Перемишля до Василькова, теперішнього від Києва. Це фактично було охоплено 187 районів, було зорганізовано 5-тисячна похідна група ОУН, північна, південна і центральна, де ці групи дійшли до Кубані, до Донецька, Сум, Харкова, Дніпра, Одеси. І там відтворювали українські органи, але німці їх розстрілювали як диверсантів, шкідників, а самого Бандери відправили на 4 роки в концтабір Заксенгаусен. І він же після того не повернувся в Україну, так? Наскільки мені відомо? Фактично, йому провід ООН на чолі з Романом Шухевичем заборонив повертатися в Україну, адже він був тут би мішенню номер один для радянських спецслужб, і фактично він був би відразу викритий, бо вся персона би була на нього зосереджена, і в умовах підпілля, збройної боротьби. Головна роль і місія Бандери була в тому, щоб він мав вести дипломатичний фронт і представляти воюючу Україну за кордоном, адже він мав реноме прапора України, визвольної боротьби. І цей прапор, який відсидів 4 роки в таборі Заксенгаузен, мав дуже важливе політичне реноме, яке радянський режим цілий час хотів подати його як німецького прислужника, як колаборанта, який винищував поляків, євреїв, і чуть з Гітлером не був ліпшим товаришем в створенні нової Європи. Але радянська система фальшувала документи, підставляла його і хотіла його представити на Нюрнберзькому процесі як нацистського злочинця. І ми можемо відразу почути, що на російських чи інших каналах говорять, що Бандера був і ОУН було засуджено на Нюрнберзькому процесі. Насправді такого не було, але хто це читав, і для пересічного громадяна Бандера був бандитом, який був замішаний в злочинах полоків в крові. Оце такий був образ головоріза, який дотепер, особливо на сході України, ми тут спілкувалися з ветеранами АТО, які воювали з Волинської області, приймали участь в Дебальцево, участь в боях, це п'ятиріччя ми визначаємо тепер. І вони говорили, що їх називали бандерівцями, які купають живих трупів. Тобто ці міфи місцеві почали розказувати, які були накачані місцевою агітпропагандою, хоч більшість з них і були російськомовними, і до Бандери, і бандерівців жодного відношення не мали, але вони воювали. Оце ми маємо такий міф створений, який активно пропагується тепер в 21 столітті. Смерті Бандери так хотіли, як і поляки, так і німці іноді, але на це зважився все-таки Радянський Союз. От хотілося про вбивство це поговорити. Вбивця Богдан Сташинський довго за ним стежив, знав, коли, в які періоди він повертається додому без охорони. І його вбили у Мюнхені. Чи правда це як, от на вашу думку? Вбили у Мюнхені спеціально створеною зброєю із алюмінієвого легкого циліндру з отрутою, який замотали в газету, так? Але вбивця здався у руки правосуддя сам.
Тут ми маємо дуже велику спецоперацію КГБ про те, як вони спочатку хотіли Бандеру вбити морально і політично, дискредитувати його в очах українців і всього цивілізованого світу. Коли це не вдалося, вони хотіли інсценувати вбивство як петлюри, тобто наймити одного єврея, що який бив за помсту за єврейський голокост у Львові, вбив би Бандеру. Коли це не вийшло, хотіли зробити одного поляка, який народився на Волині, щоб він вбив за помсту за 43-й рік. Також це не вдалося. Тоді хотіли зробити внутрішній конфлікт між мільниківцями-бандерівцями всередині націоналістичної організації. Коли це їм не вдалося по дискредитації, вони зробили так, що Степана Бандери ліквідував українець недалеко Львова, його фактично земляк. Тим самим це так символічно, що українець українця ліквідовує. І все так було підстроєно, підставлено, що це ніби били противники Бандери, двійкарі і мільниківці. А коли це не вдалося, то сказали, що це його соратники вбили, щоб тим самим підняти собі рейтинг, бо живий Бандера не так коштує, як мертвий Бандера, що мертвий Бандера набагато дорожчий для організації, для історії, для капіталу. І за збігом обставин, чи за долею, оцей вбивця Богдан Сташинський, перебігши в руки до американців, все це розказав і фактично виявив цю зраду, бо це Бандера був підступно вбитий, і після нього Бандера був перегляд понад ще 50 вбивств, які вбилися за таких загадкових обставинах, коли радянські спецслужби ліквідовували інших болгарських, угорських, румунських, інших дисидентів, які при загадкових смертях померли на інфаркт чи атак серця, як тоді говорили іммігрантська преса. І тому оце вбивство є дуже гарна кухня, яка зараз показує сучасну політичну кухню, коли ФСБ і інші гроби між нами, між українцями, між елітою, таких старий принцип «поділяй і владарю», коли між собою пересварювали. Ця кухня не змінилася, і тому вони не хочуть розкрещувати ці всі архіви, які ми маємо тепер, і вони за всіма замками, як велика таємниця сучасної Російської Федерації. Хочеться ще поговорити з вами про особисте життя Степана Бандери. Чи правда, що разом із дружиною Ярославою він мав 3 дітей, але також і був у нього позашлюбний син від його секретарки Марії Гарабач? Що вам про це відомо? Ходять легенди про Степана Андрійовича і жінок, що він був взагалі відомим ловеласом, і за ним бігали цілі групи дівчат. Спочатку, в юності йому відмовляли. Він бігав за ними, що взагалі розкол ООН між мільниківцями і бандерівцями стався через жінку, що жінка замішана. Ну, це, тобто, більше жіночих балад, любовних історій і фактично спецслужб інсценуації, ніж насправді є. Бандера був фанатиком, він мав дуже гарну жінку Ярославу, яка була досить гарна. Є фотографії, це була дуже гарна. І він мав 3 дітей, і революція була в нього на першому місці, це була найбільша його коханка. І революційна боротьба, і організація як така. Тобто ви цей факт заперечуєте? Ну, це інсценуації, які є непідтвердженнями яких. Ну, це треба тоді ДНК робити чи інше, тоді ми можемо 100% говорити. А якісь там це більше легенди, і знаючи Степана Андрійовича, це може бути фактично і грою спецслужб, які говорили це. Але в такому житті Степан Бандера був нормальною людиною, і це особливо в молодому віці є нормальним явищем, і це таке, що тут нічого нема такого екстраординарного, що ми можемо говорити, що це так. Ну, це був час, і всі ми були молоді, як говорили. Що вам відомо про його нащадків, які зараз живуть в наш час? Знаю, що Степан Бандера похований в Мюнхені, і там зараз проживає його внук Орест разом із своєю родиною, і своїх дітей він водить до української школи, навчає українським традиціям, українській мові. Деколи навіть приїжджає з ними до України, але все ж таки сюди перебиратися, жити не мають вони планів, так? Тут недавно померла, ну як відносно померла недавно,
пані Леся Бандера 15 серпня 2011 року в Торонто. То, що ви згадували, в Мюнхені, під Мюнхеном живуть Софія і Орест Куцани. Вони народжені на початку 70-х років. Так само діти Андрія Бандери, Степан, Олена і Софія також живуть в Торонто, в Канаді, розкидані, працюють, мають своїх дітей. Сара, сам Степан Бандера працює на телебаченні. Має також двоє дітей, внуків, які говорять по-українськи. Тобто це нормальні люди, які живуть життям, і фактично слава їхнього предка є дуже великим тягарем, бо це фактично відповідальність, і всі дивляться на тебе і порівнюють тебе з таким великим людиною, але насправді вони його не знають, бо все було в секреті, і бабця їхня жила, все було під секретом, і вони були цілі під пресом, і фактично, що Андрій, що Наталка в юному віці померли, і вони довго не мешкали. Оце був пресинг, тиск радянських спецслужб і того життя. Леся не одружилася, також мала багато таких психологічних проблем з дитинства, яких її переслідували. А внуки живуть своїм життям, і правнуки, вони далекі від цього того ажіотажу, який є тут в Україні, і вони сприймають це як історію, до якої вони тільки є пасивними свідками. І фактично вони знають більше Степана Бандеру з книжок і з тих розповідей, фактично негативних про нього. І його дістають оці провокатори російські, які є такими образливими епітетами і провокують його на дискусії. Можна було б ще розмовляти довго на цю тему, так? Але таке от останнє запитання. Ви, як історик, як дослідник життя Степана Бандери, чи можете сказати, що ми вже знаємо все? Тобто ви, як історик. Ну, це тільки початок. У мене насправді є проблема відразу з тим, що деякі архіви в Україні ще закриті. Я вже не говорю про архіви Російської Федерації, які закриті під всіма замками. Є проблеми з доступом до архівів Мюнхена, Лондона, Мадриду, Ватикану, Канади, Сполучених Штатів, які починають цікаві документи викладати. І от суть цього, дуже можемо подивитися на польські архіви, які також викладаються, є цікаві. І в контексті цього ми можемо багато чого довідатися і відділити зерно від полови, і показати справжнього Бандеру, а не того міфа, який нашаруванням польської чи російської, німецької пропаганди ми про нього знаємо. Тобто попереду у вас ще багато роботи. Ну, це тільки перша ластівка, перша кілька книжка. Книг про Степана Бандеру. Велика праця нас ще чекає. Дякую вам за розмову у нашій студії. А я нагадаю глядачам, що ви дивились передачу «Вечір» на Суспільному. До зустрічі в ефірі.